Місячник добровільної здачі зброї розпочався в Україні. Начальник відділу по контролю за обігом зброї нагадує, для громадян, передусім, це можливість уникнути кримінальної відповідальності. Якщо термін дії дозволу прострочено, можуть виписати адмінштраф або конфіскувати зброю. Якщо вона була отримана у спадок, громадянин звільняється від відповідальності. Здати зброю можна у будь-який територіальний підрозділ. Подібні місячники проводять двічі на рік. У квітні 2019 на Дніпропетровщині здали 300 одиниць вогнепальної зброї. Серед них 90 зберігалися незаконно, а ще 160 снарядів, 16 мін і 4 гранати. Вся зброя, яка відноситься до мисливської, після відповідних перевірок, за вашою згодою може бути зареєстрована на ваше ім'я. Здавши незаконно зберігаючуся зброю, ви уникнете відповідальності та збережете честь життя та здоров'я.